Група молодиків облила зеленкою скандально відомого журналіста Руслана Коцабу на Івано-Франківському вокзалі. Кадри інциденту зафільмували очевидці. Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава Русе! Україна! Слава Русе! Україна! Слава Русе! Це відеозапис Руслан Коцаба виклав на своїй сторінці у Фейсбук разом з фотографіями, очевидно зробленими у лікарні. У дописі постраждалий нічого не сказав про те, чи буде звертатися до поліції та чи шукатиме кривдників. Утім, варто підкреслити, що ті, хто таким чином зустрічав Руслана Коцабу на Івано-Франківському вокзалі або ж наближені до них, і не ховаються. Через годину після нападу у Фейсбуці з'явився такий допис одного з користувачів соцмережі. Зустріли виродка Руслана Коцабу з поїзда Київ-Івано-Франківськ належним чином. Щось він там кричав про куплені УБСЕ, але це тема для наступних зустрічей. Хоча сам журналіст нібито й не говорив, що писатиме заяву у поліцію, правоохоронці все ж втрутилися. Принаймні на сторінці Івано-Франківської поліції наступного дня після подій на вокзалі з'явилося таке повідомлення. 25 червня близько пів на першої години на лінію 102 надійшло повідомлення від 54-річного мешканця Івано-Франківська. Заявник розповів, що на нього напала група невідомих та облила зеленкою. Це сталося на пероні Івано-Франківського залізничного вокзалу. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження та з'ясовують обставини хуліганських дій на місцевому вокзалі. Варто підкреслити, що це вже не перший напад на одіозного журналіста Руслана Коцабу через його погляди. У липні 2017 року він заявляв про напад на нього у київському метро. А у січні 2021-го Коцабу разом з його адвокаткою Тетяною Монтян залили з вогнегасника і закидали яйцями прямо біля будівлі суду. Нагадаємо, що Руслан Коцаба став загальновідомим через свої публічні заклики бойкотувати четверту хвилю мобілізації у січні 2015 року.